До диктанту щороку тисячі людей по всьому світу приєднуються. Це світовий флешмоб за написання диктанту українською мовою. Він об'єднав сьогодні всіх не лише ручками з папером, а й рідним словом. 22-й радіодиктант Національної єдності 2022 року. В День української мови та писемності почула вся Україна і весь світ. Той, що пам'ятає твої перші хиткі кроки і береже щорічні зарубки часу, бадьорі пахощі фарби, лаку, новизни. Як же довго, чи не півжиття, мріялося про власний дім. Закарпатські школярі, освітяни, посадовці традиційно разом з усіма об'єдналися для важливого в цей час флешмобу. Хтось диктант писав уперше, дехто вже вп'яте. Але як учні, так і педагоги запевняють, щоразу це особлива акція, а у воєнний час тим більше. Адже писали сьогодні всі про рідну домівку. Згадується про рідний дім, про його запах і про те, що зараз переживають всі ті, для кого дім був справжньою фортецею сили і наснаги. Найскладнішим, певно, було пунктуаційні знаки через те, що автор може за своїм бажанням їх розставляти і не завжди ти можеш вловити це. Взагалі диктант був не таким вже важким, наскільки емоціональним для мене. Перше, я пишу радіодиктант, мені дуже сподобалося. Це дуже потрібно зараз для нашої країни, бо дуже важка ситуація. І я сподіваюся, що завдяки цьому радіодиктанту ми переможемо цих. Авторка цьогорічного тексту – українська письменниця і режисерка Ірина Цілик. Читала його народна артистка, герой України Ада Роговцева. Радіодиктант Національної єдності, він є традиційним, особливо для нашої школи, тим паче, що в нашій школі є радіорубка, де учні щороку приймають участь у написанні. Також варто відмітити, що це не просто радіодиктант для України, але це об'єднання людей для всіх куточків світу, особливо там, де проживає українська діаспора. 9 листопада ми також робимо конкурс імені Петра Яцика, який сьогодні учні зранку писали. І це так само є стимул для відбудови України, для знання мови, для підтвердження своїх досягнень. А головна ціль школи є в чому – будувати майбутнє, особливо українських наших дітей. Всеукраїнська акція покликана об'єднати людей навколо України в усьому світі, а не перевіряти грамотність учасників. Тому за свої помилки і не хвилювався голова Закарпаття. Ова Віктор Микита, який писав разом з усіма учнями і вчителями Ужгородського наукового ліцею. В принципі, я списував у своїх поруч друзів, які сиділи поруч, тому, в принципі, ні. Скільки слів списали? Декілька ком помітив, і десь були там, де дефіс і все інше, то просто перевірив, чи дійсно. Тому що, коли я вчився, були певні правила там переносу, наскільки знаю, там слів, вони вже змінилися, але в цілому, якби, ну, думаю, я справився, мені навіть цікаво. Радіодиктант на підтримку української мови започаткувало Українське радіо у 2000 році. Тоді він відбувся 24 травня, в день Кирила та Мефодія. З того часу його проводять щорічно, але завжди 9 листопада. Тож, якщо ви не приєдналися цьогоріч, зробіть це обов'язково наступного року.